Вчителька української мови та літератури Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи номер 7 Тетяна Легенька зараз проводить заняття онлайн. Каже, вакцинувалась в кінці жовтня. Думки були різні, звичайно, думала довго, варто чи ні, але все ж таки вирішила провакцинуватися. В закладі освіти очно навчаються лише учні перших-четвертих класів через неповну вакцинацію персоналу, розповідає директор Олег Лаврусевич. З 99 працівників школи вакциновані 92. Ми працюємо ще цей тиждень дистанційно, а з 8 листопада, відповідно, згідно постанови, люди, які не будуть вакциновані, я змушений буду відправити і сторонити від роботи. А це Кам'янець-Подільський ліцей. Тут вакциновані 100% працівників, розповіла директорка Альона Куземо. Вчителька Олександра Соболь зараз проводить урок англійської мови в 11 класі. Каже, вакцинувалася ще на початку літа. Це перш за все наше здоров'я. Це здоров'я наших учнів, які ми побачили, що теж можуть бути вразливими. В ліцеї здобувають середню освіту учні 9-11 класів. Загальний штат закладу – 42 працівники, розповідає директорка Альона Куземо. Сказати про те, що всі вакциновані були одразу і всі одразу легко прийняли цю вимогу вакцинуватися – ні, це буде неправда. Частина людей вакцинувалася ще влітку. Частина працівників, які перехворіли навесні, які перехворіли зимою минулого року, певний час зволікали із вакцинацією. Додає, пересторога в працівників була після того, як перехворіли на ковід і мали високий рівень антитіл. Але вакцинувалися всі. Кам'янець-Подільська фортеця приймає відвідувачів з негативним ПЛР-тестом або сертифікатом про вакцинацію. Кам'янчанин Володимир показує свій ковід-сертифікат. Додає, прийшов у фортецю з дівчиною. Я військовий, нас вакцинували ще 9 місяців тому. Співробітниця заповідника Анна Ніколаєва каже, потік туристів до фортеці через умови вакцинації суттєво не зменшився. Єдине, що реакція в людей, вони хочуть переконатися, чи ми повноважні перевіряти ці документи, але ми просимо, вічливо просимо і в основному все гаразд. В одному з продуктових магазинів Кам'янця-Подільського із 60 працівників двома дозами вакцинували більше 50%, розповідає керуючий Андрій Осика. Продавець-консультант Дмитро Ратушняк показує свій ковід-сертифікат. Повністю вакцинувався 2 місяці тому. Рішення я прийняв доволі легко, бо я розумів, що це без цього зараз ніяк не обійдешся. Додає, в колективі розмов проти вакцинації не було. Керуючий магазином Андрій Осика говорить, щеплення для решти працівників організовує компанія. З завтрашнього дня весь залишок персоналу, який ще не був вакцинований по тій причині, що він перебував на лікарняних, є такі працівники. І завтра, в принципі, вже весь штат буде вакцинований. Повністю вакциновані працівники на підприємствах можуть працювати без обмежень в червоній зоні, розповідає начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Юрій Крилов. Перевіряються підприємства, організації, установи, кафе рейдовими групами. За словами Юрія Крилова, на 22 підприємствах із 54 складено постанови та адмінпротоколи за недотримання карантинних вимог. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.